Це потяг Запоріжжя-Ужгород. Майже 30 годин в дорозі ним їхала пані Олена, жінка з Краматорська. З нею дві доньки, старші 15, молодші 3 місяці. Все добре. Дуже дякуємо за все. Поки пані Олена заспокоює маленьку Мар'янку, Вікторія із сином дивиться за речима. Розповідає, як доїхали та чому довелося покинути рідну домівку у Краматорську. Їхати тяжело було, тому що в поїзді тепло, слава Богу, було 27 часов, 26-27 часов ми їхали на поїзді, тому з маленькими дітьми було якби тяжеловато. Ну і багато плюс евакуаційної поїзда, по 7-8 чоловік в купе, тому починають артилерії вже. Самолетами, ракети начинают по жилым районам попадать в жилые дома. Поэтому пока есть возможность уехать, мы решили не ждать. Ось ці три сумки – все, що вдалося взяти з собою пані Тетяні з Мелітополя. Жінка приїхала з двома онучками. Їх місто нині окуповане. Взяли вещи по минимуму, потому что много не получилось взять. В любом случае, мы из Мелитополя, надо было выехать как можно быстрее и аккуратнее. Мы ходим днем. По людным это, по темным местам не ходим, внучки вообще вечером не выпускаем. Мэра нашего украли, но слава богу, теперь его вернули, его на кого-то поменяли. Всі ці жінки з Донеччини, їх чоловіки – рятувальники. На плечі працівників ДСНС нині лягли важливі обов'язки. Ризикуючи власним життям, чоловіки цих жінок не тільки гасять пожежі від ударів окупантів. Нині їм доводиться діставати людей з-під завалів, нерідко ризикуючи власним життям. Дуже важка робота. Розумієте, є така річ, як статистика. У нас за спочатку війни більше 20 працівників нашої служби вже загинуло. Буквально недавно в Київській області виїхали гасити, так би мовити, можна сказати, банально, сміттєзвалище, була противотанкова міна, взірвався автомобіль, один наш працівник остався без ноги, семеро загалом в лікарні, в різними ступенями травм. За час війни на Закарпаття вдалося евакуювати понад 200 осіб з сімей рятувальників. Надіємося, що всі умови їм сподобаються. Наразі вже, ми сьогодні зустрічаємо 50 осіб. Да, в цілому вже в Угорщину відправлено 201 особа, да, яким надано можливість проживати на території Угорщини. Ми готові ще приймати різні категорії громадян. На завтра ми очікуємо ще 100 і готові приймати ще. З Ужгорода ці жінки їдуть в Угорщину. Там для них вже облаштували прихисток. Угорщина з радістю готова приймати діточок і готова надати такі умови, щоб діти та жінки забули про ті жахіття війни, які вони побачили. На жаль, ця війна розігнала багато сімей, і ми би хотіли, щоб в цей неспокійний час вони би знайшли собі домівку або прихисток, де вони в мирі зможуть дочекатися час воз'єднання з сім'ями. Тим часом пані Олена з Мар'янкою вже біля автобуса. Жінка каже, ніколи не думала, що їй доведеться покидати рідний дім. Если бы было бы все тихо, мы бы никуда не уезжали, не бросали бы своих домов, не оставляли бы своих мужчин. Конечно, им там тяжело, но мне муж сказал так, лучше вы будете в безопасности, я буду спокоен, тогда и службу буду нести свою, на уровне, и не буду за вас переживать. Нас в Днепре встретили мальчики, как своих собственных жен с детьми. Несли всі чемодани, сумки, допомагали здесь теж. Та жінка переконана, що вже найближчим часом повернеться у рідний дім в рідному українському Краматорську. Я вірю в нашу перемогу і все буде добре. Все буде Україна.